А у Кривому Розі тим часом створюють осередки світла, тепла та затишку. На випадок вимкнення електро-, тепло- та водопостачання містом облаштовують пункти незламності. Більшість з них у школах. Сюди звозять генератори, воду, продовольство та ліки. А ще ліжка, аби можна було перепочити. Як працюють криворізькі пункти непоборності – дивіться далі. Менш ніж тиждень Тетяна у Кривому Розі. Жінка виїхала разом з мамою з невеликого містечка Береслава, що на Херсонщині. Змусили евакуюватись, ділиться зі слізьми через терор окупантів. Ми можемо прийти, ось, зарядити телефон, обігрітися, якщо... Ну, все одно, навіть випити той кави і все. Це дуже зручно. І вони дуже потрібні людям. Пункти незламності для того і зробили, що ми незламні, що наша Україна незламна і ніколи нас не зламають. Ці вороги. З перших днів Великої війни в одній зі шкіл металургійного району облаштували бомбосховище. У нових реаліях воно перетворилось на пункт незламності. Окрім генератора, теплом можуть забезпечувати приміщення дрова та буржуйка. У кінці зала є столик для немовлят, якщо за потреби. У вас маленька дитина, вам треба її перепеленати. Також є необхідні запаси памперсів, серветок, все, що необхідно, тобто для мами і дитини. Велику увагу приділяємо тому, щоб серед персоналу, який буде зустрічати людей, люди могли дати змогу ще й першу таку собі психологічну допомогу. За потреби пункт незламності можна обладнати 50 ліжками. Також тут є вбиральня. Графік роботи 24/7. Позмінно чергують працівники навчального закладу. Ще одну локацію тепла та світла обладнали в одній з криворізьких гімназій. Вона може прийняти одночасно до сотні людей. Нам завезено достатні запаси питної та мінеральної води, ліки для аптечки, також продукти харчування, напої, кава, чай, печиво. Ми пункт незламних, у місті нескурених, в країні непереможних. Все буде Україна, ми переможемо, нам треба протриматися холодну довгу зиму. Весна даруватиме вже надію. Мобільні пункти незламності розгортають і працівники ДСНС. Цей намет обладнаний усім необхідним, кажуть рятувальники. А в надзвичайників ще є й радіозв'язок. Це на випадок, якщо зникне мобільний. Забезпечений генератором, забезпечений гарячим чаєм, теплом. Тобто люди можуть звернутися до нас, обігрітися, підзарядити телефон, зробити гарячу каву, перекусити. Дітлахи, якщо будуть знаходитись, там є розмальовки, олівці, цікаві ігри. Тобто люди можуть звертатися за будь-якою допомогою. Адреси пунктів незламності у Кривому Розі та інших населених пунктах шукайте на мапі порталу незламність.gov.ua. Лада Донець, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».